Злодії невдахи кримінального світу, які попалися через свої безглузді дії, курйозні ситуації та неочікувані фінали історій. Все це випуск «Бувай таке». Розпочну історію про чоловіка, який, схоже, думав, що він російський Джеймс Бонд. Дивного пасажира затримали прикордонники в аеропорту Борисполя. Він прибув рейсом з Абу-Дабі. На реєстрації дав російський паспорт, втім сказав, що це документ прикриття. А під час приватної бесіди з прикордонниками почав говорити дуже дивні речі. Я відкрито пішов до адміралу поліції в Абу-Дабі. 76-го. Там написано все. Ну, это я со спецслужбами разберусь. На самом деле я не 76-го, я честно вам скажу. Америка начала помогать, это я попросил Америку в Украине. Я хочу с директором ЦРУ связаться и с немцами. Немецкая спецслужба меня сюда прислала в Россию, я в команде Путина работал. Чоловік поскаржився, що за часи роботи в Росії йому так і не дали звання героя, тому він образився, більше того стверджував, що Путін на нього здійснює гіператаки. Я вот сейчас приехал помощь попросить, потому что гиператаки мне делает Путин, уничтожать, убивать меня нельзя. Я спецслужбы, со спецслужбами мира работал с 2007 года, об этом знаю. Путин заключил контракт моим именем со всем миром. Директор СБУ уже знает об этом. Со всем миром заключил контракт, у меня сверхспособности. Я вот приборы подключать, я могу выдавать вам любую информацию. Те, що чоловік справді може видавати без перебільшення будь-яку інформацію, прикордонники швидко зрозуміли. На місце викликали поліцію, що робити далі з цим пасажиром, вирішують. Далі розповім історію з Запоріжжя. Тут чоловік вирішив, що заслуговує на компенсацію від лікарні, куди привів свого сина. І поки малий був на прийомі, татусь вирішив не гаяти часу. Підгадав момент, коли за стійкою нікого не буде, і поцупив у медсестри гроші. Можливо, історія так би і завершилася, однак, як і майже всюди зараз, за стійкою була камера спостереження. Вона і зняла ганебний вчинок чоловіка. Погляньте, чоловік, схоже, розумів, що його знімає камера, але все одно взяв гроші – 3000 гривень. Але й це ще не все. По камерам його одразу вирахували. Однак добрі медсестри поліцію викликати не стали, просто зв'язалися з батьком, адже він залишав свої контактні дані, коли записував сина на прийом. Схоже, присоромили, і що ви думаєте? Чоловік гроші повернув. Після цього він спокійно пішов, хоча, як на мене, це відвертий злочин. І те, що чоловік повернув вкрадене, не повинно було так легко сходити йому з рук. Наступна історія теж про крадія, втім, вже не про такого вдалого. Відповідальності цьому чоловіку, схоже, не уникнути. Сталося все в Києві, в Голосіївському районі. Чоловік і жінка зайшли до магазину косметики. Нічого ніби не купили, втім, на виході спрацювала рамка сигналізації. Охоронець оглянув речі покупців, але нічого не знайшов. Вже потім, переглянувши записи з камер, помітив, що чоловік проніс вкрадені парфуми, сховані в капюшоні. Так би він і залишився, можливо, невпійманим, якби не один курйоз. Відвідувач загубив у магазині свою банківську картку. Завдяки ній його і вирахували. Наразі з ним працює поліція. Втім, парфуми магазину повернути не вдалося. Пара встигла їх продати. Далі про ще безглуздіший вчинок. Сталося все в Тернополі. Місцевого мешканця підозрювали у виготовленні наркотиків. Тривали судові процеси, все стандартно. Для чоловіка тим більше, адже він вже неодноразово був судимий за подібні злочини. І що ви думаєте? Чоловік відповідально прийшов на суд. Втім, коли його перевіряли на вході, знайшли в кишені наркотики. Так, все вірно, підозрюваний в розповсюдженні наркотиків прийшов на свій суд з наркотиками в кишені. На місце довелося знову викликати слідчо-оперативну групу, і, схоже, в кримінальній справі проти чоловіка з'явиться кілька додаткових сторінок. І наостанок така собі передноворічна кумедна історія, що сталася у Луцьку. В магазин з дуже доречною для цього часу назвою «Щедрик» зайшов покупець. Ну як зайшов? Заїхав верхи на коні. Незвично відвідувача зняли очевидці.
Здавалось би, що тут такого? Кінь як кінь, люди використовують коней як помічників у подорожах давно, втім виглядало, думаю, б це не так комічно, якби ситуація сталася десь в селі, а не майже в середмісті обласного центру. Як бачите, життя непередбачуване, злодії, на щастя, не завжди розумні, поліцейських можна не тільки лаяти, а наш народ завжди дасть привід на щось подивитись і з подивом сказати «Так, бувай таке».